Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Наводила ракетні удари по цивільних будинках Харкова. Служба безпеки разом із поліцією викрила ще одну ворожу агентку, яка коригувала повітряні удари окупантів по місту. За її наведенням, 23 січня цього року армія РФ обстріляла ракетами С-300 та Х-22 Київський та Холодногірський райони міста. Тоді внаслідок ворожої атаки 9 жителів отримали тяжкі поранення. Через руйнування будинків довелося виселити 16 мешканців. Наступного дня коригувальниця під виглядом небайдужої харків'янки пішла фіксувати для ворога наслідки ударів. Її затримали на гарячому. Це 34-річна харків'янка, яку агресор дистанційно завербував на початку цього року. Жінка отримала від них аванс за подальшу діяльність проти України. Зрадниця передавала загарбникам координати найбільш густонаселених районів міста. Крім того, вона збирала розвіддані про маршрути переміщення підрозділів ЗСУ у напрямку Східного фронту. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. Процесуальне керівництво Харківської обласної прокуратури повідомило про підозру громадянці України, мешканці міста Харкова, яка за завданням служб Російської Федерації здійснювала збір і передачу відомостей щодо розташування на території міста Харкова підрозділів Збройних сил України. Встановлено, що вказану інформацію вона передавала за грошову винагороду, яку отримувала на банківські картки. Її дії кваліфіковано за частину 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». За результатами розгляду клопотання слідчого, погодженого з прокурором, жінці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Цікаво, що ця жінка, зрадниця, вона і є жителькою Харкова, міста, яке постійно піддається настільки сильним ворожим ударам, просто кожного дня вони тероризують це місто, скидають туди вибухівку на область, зараз кажу, запускають С-300, наприклад, також запускають свої дрони, просто там завжди, хочу сказати, десь увечері починається повітряна тривога або не починається, і починається обстріл з Білгородської області. Ну, тобто, вона свідомо вирішила співпрацювати з росіянами за гроші. Проте, також хочу також сфокусувати увагу, якщо встигли побачити, на ці скріншоти і переписки з ворогом. Вони дуже так добре спілкуються, там вони просто наче добрі друзі з нею переписуються, листуються. Вона там питає, коли вони зможуть скинути їм гроші їй. Вони відповідають, що скоро, перевірте карту. Вони дякують їй за проведену роботу. І в мене в голові не вкладається, ця жінка наводила ракети саме по цивільних будинках. Це було її завдання. Окрім шпигування за особовим складом і переміщеннями ЗСУ, вона суто виходила в густонаселені райони, яких багато в Харкові, хоча насправді вже також там не лишається жодного вцілілого будинку. Такі райони, як Холодногірський або Салтівські райони. Тобто вона виходила для того, щоб просто навести ракету по жилих кварталах. Ну, немає виправдань насправді, і довічне ув'язнення – це, мабуть, найкраще покарання для такої зрадниці. Тому що, можливо, поки вона буде перебувати у в'язниці, вона зрозуміє, що накоїла. Хоча, ну, це не факт насправді.